Я не так давно написав книжку «Історія Карпато-Русинського національного театру і драматургії». У 20-ті роки місні русинські драматурги за 17 років написали, бачите, як 160 п'єс. Я говорю їм за п'єси. За поезію ще не говорю, за прозу не говорю. По 1923 році, коли була написана перша п'єса на Подкарпаттю. Ну, ви знаєте, тепер ми вертаємося в наш старенький світ. Значить, були сякі, але прибавилися і українофіли. От як, приміром, писали, приміром, тот самий Андрій Броді, п'єса «Шпекулант», написана народним язиком. Ну, назад вертаємося до політичної ситуації Курту. Політична ситуація була, язикова політична ситуація була така, що русофіли тримали русинофілів зрадниками, бо у нас був Духнович, у нас був єдин руський язик, і не треба видумувати русинський язик, а вертаємося до одного великоруського язика. Українофіли трималися того, що наш народний язик – це є український язик, зато не треба видумувати місний сільський діалект і не писати на діалекті, а треба писати на нашому літературному стандарті, який нам придумав Августин Волошин. До кінця вони пішли далі, вони і Волошина відкинули. Бо русини були за те, щоб Волошин, граматика Волошина була в основі літературного стандарту. А вони пішли до граматики Панькевича, переступили і відкинули і граматику Панькевича і перейшли до київського варіанту українського язика. То значить, чехословацька влада підпорувала русофілів і українофілів. І на середину 30-х років порозуміла, що треба з місним населенням тримати контакт. Тоді з'являється перший русинський театр, і тоді театри хочуть мати русинські п'єси. Але до того, 35-й, але, позирайте, до того, кожне село, на Подкарпатті було приблизно 500 аматорських театрів. Ви можете собі представити 500 аматорських театрів. Кожне друге, кожне третє село мало свій театр. Так в театр не пускали народну бесіду. Значить, суть у самого Недзельського, так, ми маємо в його книзі «Угроруський театр», ми маємо такі, знаєте, маленькі курті, якби він пригадує за ту дискусію. І там приблизно так казалося. П'єса за народне життя, за русинське село. Виходить на авансцену Іван і каже: «Гей, Маріо! Іди-ка сюди, дорогая!» Перша ремарка мала пов'язувати з духовністю з того села, а далі треба було перейти. Українців на груби. Доки існував театр «Просвіта» в Ужгороді до 1927 року, потім прокралися чехословацький уряд мав заплатити банкам санацію около 1 мільйона крон чехословацьких за те, тому що гроші йшли куди. Так от, що інтересно, на Подкарпатті общество «Просвіта» рішило і об'яснили, відправили меседж у Прагу, що буде руський театр. І об'явили конкурс на ліпше руські твори прозові, драматичні твори. Але ні одного місного драматика вони не пустили на сцену свого театру. Ви берете репертуар театра «Просвіти», так, там буде Кропивницький, там буде Іван Франко, там буде Гулак Артемовський, там буде вся українська класика. І коли Садовський сюди прийшов, він був зачудований, бо, знаєте, він із Львова був страшно, не мав грошей в жебі. І йшов тим поїздом раз до Сянок, пак мусив цілу ніч спати в Сянках, Бог знає, де там вокзала як такого не було. На рано був поїзд Сянки-Ужгород, мусив там перейти сідати. І от він їде і каже: «Де я їду?» То опубліковані його мемуари. «Де я їду?» Він сидить у вагоні із простими русинами, іде через Березний, через Перечин, і він не розуміє бесіду тих людей. І він каже:
А які я п'єси тут буду ставити? Ну так добре, поставлю їм Наталку Полтавку, бо там много співають, там много танців, та найся тішать тим, що будуть видіти на сцені танці і співи. Кить не розуміють, за що іде на сцені. Так от, фактично, важний момент. Державі не треба було русинську літературу, автоматично було мало драматиків, які публікували свої твори. Але 500 аматорських театрів у селах ставили п'єси, які самі писали. У нас много п'єс, які не були опубліковані. Їх десятки, які не будуть опубліковані. Бо деколи село не мало репертуару, і сільський учитель сам написав сценарій. Ну, я вам скажу просто, є банальний сюжет якийсь п'єси. Да? Приміром, прийде чеський урядник, до нього прийде русин і каже: пане, так, треба би мені то нотару написати, а тот каже: ну напишу, заплатите гроші. Колік мате? Гроші колік мате? Колік? Мам, колік мам. Тот чек зробить, а каже: ну, а де гроші? Він іде, вирве паланку із плота і каже: ту мате колік. То були п'єси на одну дію, на один акт. То значить 35-40 минут. До кінця. Мій дідо і мені обстали рукописи, бо з чого починалися аматорські театри? Саме головна п'єса, яку вони ставили, це п'єса, котра йшла на Різдво. Бетлегем. І Бетлегем йшов по-русинськи. То значить же, коли говорити об'єктивно, це як 50% п'єс йшли в народнім язикові, але ніхто то не фіксував, бо фіксували лим то ті п'єси, які попали до академічного театру в Ужгороді. А до 27-го там попадали українські п'єси, а по 27-му попадали російські, і лим у 30-ті роки, коли був сформований новий театр, земський, подкарпато-руський театр, от тоді направду було так. Грали один день русинську п'єсу, один день українську. 1935 рік. І от фактично, коби творчість Емілія Кубика в ті часи, бо наша, знаєте, інтелігенція була відкрита до культури, відкрита до читання. Читали страшно много. Приміром, наші драматики в ті часи випущали свої книжки тиражом 3000. Ну, факт. Августин Волошин деякі календарі печатав тиражом 8000 екземплярів. Низька русинська громада, та й не русинська, говорю, Закарпатті, календарі печатають тиражом 150-200 екземплярів. Так от тут якраз все криється у політичних дебатах русинської інтелігенції Америки і місних наших. То значить, американська наша інтелігенція не могла порозуміти многі процеси політичні і не могла пристати на ті політичні процеси, які місні інтелігенти підпорували. Пройшов розлом нашої інтелігенції. Інтелігенція, яка обстала в Америці, вона продовжувала видавати свої, до того ж було інших. Приміром, перві календарі для американців печаталися в Ужгороді в типографії Уніо, а пак на шифах їх довозили там. Вшиткі твори, які видавалися тут, скоро попадали до кінця, приміром. Твори Сільвая, многі, дякуючи тому, що фамільно частина родини Сільваїв виїхала, як священники виїхали, вони опубліковані перший раз були в Америці, а не вдома. Розумієте, тих проблем, фактів тисячі є. Так от, вийшла ситуація, що американська громада екзистувала сама по собі. Вона, найбільший удар був в тому, що була фактично оттяли отот іммігрантський поток. До Америки було заказано виїжджати. Так. Часть інтелігенції пробувала себе знайти в Аргентині, часть, як мій дідо, який пробував іще йти до Канади, і от
крутився на березі річки озера Онтаріо, що може як прийдеться до Америки попасти, але їх не пускали, бо американської візи вони не мали. І поступно то та наша діаспорна інтелігенція, а от то двигання, воно гаситься. Бо наші писателі переходять на англійський язик. І тот самий, от, приміром, я говорив низько Том Белл.